16 листопада всі працівники теле- і радіомовлення відзначають професійне свято. Хто вони, ті люди, з якими щодня прокидаються сотні закарпатців? Радіо в житті людини, навіть з останніми новинками в техніці, продовжує відігравати дуже важливу інформаційну, просвітницьку та розважальну роль. Закарпаття ФМ та Світ ФМ – одні з найпопулярніших радіостанцій у нашому краї. У будні вже о 7 ранку радіопрацівники на своїх робочих місцях і готові дарувати гарний настрій слухачам. Доброго ранку, наші шановні слухачі. 7 рівно в Україні, але це означає, що світаночок наш розпочинається. Ну і з вами в студії, як завжди, Сашко та Валентинка. Прокидайтесь разом з світаночком на Світ ФМ, тому що ми вам наготували такого. На перший погляд, робота радіоведучого не складна, однак має свою специфіку та відповідні вимоги. Є перелік рис, якими обов'язково має володіти діджей. Перш за все, стресостійкістю, комунікабельністю, хорошим настроєм обов'язково завжди у будь-якій ситуації, не дивлячись ні на що, і розумом, звичайно. Потрібно дійсно володіти хорошим почуттям гумору. Специфіки роботи радіоведучого – вміти зранку вставати і навіть вночі знати, що треба сказати. Найважче, за словами радіоведучих, у їхній роботі – це не зосереджуватися на музиці, що подобається конкретно діджею, тому що вона може не збігатися із форматом радіостанції, а орієнтуватися на слухача. Простіше кажучи, улюблену музику слухаємо вдома. Певно, найважче в роботі радіоведучого – це зранку бути свіжим, це зранку бути зарядженим і завжди мати хороший настрій. Тому що, коли ти заходиш в ефірку, всі твої проблеми, все, що відбувається поза студією, має залишатися поза її межами. А в ефірі ти маєш нести позитив і добро. Для мене найважче у роботі – це робота, коли ти хворієш. До речі, через місяць Закарпаття ФМ святкуватиме свій ювілейний 15-й день народження. А працівники радіостанції приготували для своїх слухачів багато цікавинок. А от 26 грудня, це вже, в принципі, досить таки близько, буде день народження радіо Закарпаття ФМ. 15 років ми святкуватимемо. І з нагоди дня народження даруємо подарунки нашим любим радіослухачам. Підготували цілих 15 автомагнітол, а ще 15 разів заплатимо за комунальні послуги наших найактивніших радіослухачів. Отже, залишаючись на улюблених хвилях, можна отримати не лише позитивні емоції та хорошу музику, а й цінні подарунки.